У колонії – найостанніші приготування до початку фестивалю. Хтось із вихованців буде виступати, а хтось дивитись. Ті, хто в ролі глядачів, стелять на лавки покривала, аби і їм, і гостям, серед яких чимало батьків, дивитись і слухати було якомога комфортніше. Гості на свято приїхали не з порожніми руками. Тернопільська обласна асоціація жінок багато років працює з управлінням пенітенціарної служби в Тернопільській області. Представниця асоціації жінок очолює громадську раду. Ось, власне, цей інститут громадської ради при управлінні переслідує основну мету, аби громадськість брала участь в тих всіх заходах, які організовуються саме в закладах цієї структури. Тернопільська обласна асоціація сьогодні не з порожніми руками. Ми привезли канцелярські товари, зошити, ручки, а також ми вже спільно проговорили з заступником з виховної роботи про організацію краєзнавчої дослідницької роботи серед вихованців колонії. Тобто ми будемо постійно оновлювати краєзнавчий куточок, який є в бібліотеці колонії. Ті, хто буде виступати, готуються і хвилюються. Пробують ноти оркестранти. Їм же і гімн України виконувати. По свободі я навіть не знав, що це таке. А тут я навчився, що грати, виступати і все остальне. Ну, подобається на трубі грати? Звісно. Вийдеш, будеш грати далі чи так, закинеш? Буду далі грати. Інші хлопці заправляють крайки для танцю, який вивчили швидко. Дуже швидко, діти, за неділю. Гопак, український танець, козацький. Гопак можна вивчити за тиждень? Ну, ми вивчили за тиждень. Наскільки це складно? Це лише би було бажання. Керівники колонії кажуть, ані примушувати, ані довго просити вихованців взяти участь у фестивалі «Червона калина» не треба. Багато охочих є взяти участь, тому що вони мають можливість показати свої таланти, заробити заохочення і тим самим приблизити своє умови до строкове звільнення. Адже майже кожен юнак, який попав в межі колонії, хоче якомога швидше вийти на волю. Тим часом оркестр вже дав старт фестивалю, і піснею про калину у Бережанській виховній колонії почався 21-й фестиваль творчості «Червона калина». До гопака справа не дійшла, бо під час офіційних привітань керівників пенітенціарної служби України почався дощ, що швидко посилився. Десь за півгодини, перевіряючи, чи працює техніка, що встигла змокнути, і витираючи мікрофони хоч чимось сухим, вже у приміщенні їдальні колонії відновлювали проведення фестивалю «Червона калина» і говорили про значення його у перевихованні засуджених неповнолітніх, що у колонії також навчаються у школі. Під час літніх канікул їх рокує фестиваль «Червона калина». Естафета передається від одної установи держави до іншої. Цього року тема фестивалю – «Скарби рідного краю». Ми приймаємо естафету від Молдавської братньої республіки. Це одна держава, Республіка Молдова, участвує в цьому фестивалі. Відповідно, ціль і завдання всіх вихователів педагогічного колективу – виявити і підібрати здібних талановитих вихованців, закріпити їхню творчість. І захід, який проводиться в установі, чи він будь-це «Червона калина», чи «Батьківська конференція», велике значення відіграє для вихованців, тому що вони себе показують тут. Вони ніколи в житті не виступали, не співали. Зараз вони приходять, ми їм підготовлюємо, ми їх трошки навчаємо. А далі вони самі розвиваються. Основна цінність проведення такого фестивалю – це все-таки ті позитивні враження, які стаються у неповнолітніх, і також нові вміння і навички, які вони тут набувають в процесі репетиції і проведення фестивалю.